Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже цікава і чарівна, не побоюсь цього слова, ода – це сексизм. Ідіть, по кому не подобається це. Да, я сексист, я це казав і буду казати. Да, так от, чарівна і розумна гостя, дуже цікава. Ви знаєте, що дуже, я вважаю, що, до речі, дуже цікавим завжди трендом стане ситуація, і взагалі в країні є ситуація в сфері послуг, і конкретно в ресторанному бізнесі, тому що він дуже багато трендів насправді дає зрозуміти, тому що люди ходять в першу чергу витрачати гроші в ресторани, в кафе, бари і так далі. Тому те, що відбувається там, це іноді дуже добре відтіняє все те, що відбувається в принципі в країні. І в плані бізнесу, і в плані настроїв людей. І хто ж про це може краще розповісти, ніж засновниця і власниця одного з, напевно, я б от хороше таке слово сказати, по-перше, старіших, тому що в Києві, коли закладу більше 5 років, це вже прям воу-воу-воу, а закладу, яким керується шановна пані, вже 9-8. Ну, зараз я уточню, вона там сама точно скаже. Так от, це легендарний заклад, який називається Сквот 17Б, який ще й знаходиться в дуже недешевому місті, я би сказав, і при цьому продовжує виживати в усі епохи, в усі тренди і так далі, навіть зараз під час війни. І ще й при цьому примудряється провертати дуже велику волонтерську роботу на його базі. І все це, шановна пані Дар'я Криш. Ну, вона ще багато хто інша, але ну от так. Ніяк і не забув регалії пані Дар'ї. Ні, єдине, що я просто хочу привітатись і подякувати за таку можливість бути тут, бо я дуже ретельно слідкую за твоєю творчістю, за цими цікавими людьми, яких ти дякую, запрошуєш. Тому для мене це запрошення було дуже приємним, неочікуваним. Я давно збирався, просто думав, хороший вибрати момент для цього. Я дуже щаслива бути тут. Тут дуже прохолодно, комфортно, приємно, на вулиці аномальна температура. І ми щасливі, багаті люди. Духовно, як мінімум. Це точно. Я тебе одразу хочу привітати з рішенням Київського міського, як це називається, штабу оборони. Так. Що з буквально, це виходить з якого дня, з п'ятниці. 1 вересня? Тобто так, з п'ятниці. Слава Богу, закладам знову дозволено працювати до 23-ї години. Це важливо, скажи, будь але ласка. Але ти бачиш, я одразу скажу, який символізм. П'ятниця – це священний день для всіх. Та-да-да-та! Для всіх шинкарів, для всіх рестораторів, для всіх бар-овнерів. Так, значить, з цього дня військова адміністрація повертає нам можливість працювати до 23.00. Ми сьогодні всією командою, звісно, пораділи, потім зрозуміли, що треба повністю переформатовувати якби свій workflow, але це те, що називається «здобули», бо це була петиція, ми її підписували, велика кількість представників ресторанного бізнесу, можна подивитись і петицію, і відкритий лист на Кличка, всі писали, казали, Боже, поможи, будь ласка, ну ви ж не розумієте, що це дуже важливо. Богом Кличка ще не називали, окей. Ну, але, ні, ну слухай. Це смішно. Та й таке. Так, ми сьогодні, можна сказати, святкуємо це здобуття плюс однієї години, яка насправді, коли нас забрали цю годину, вона дуже сильно вплинула на роботу. Даш, от поясни, будь ласка, якщо можна, от людям, бо я, ну, у нас є дуже багато людей, які не розуміють, типу, ну і що, зачем це треба? Поясни, будь ласка, людям, зачем це треба? І чому це так важливо? От, будь ласка, просто з точки зору от фінансів для ресторанів, будь-яких тут неважливо, чому це так важливо? Щоб люди нарешті це зрозуміли, чому ви так за це бились, і чому вас підтримали теж всі нормальні люди. Не обов'язково їм хотілося піти побухати ще додаткову годину, хоча і це, звісно, ну, не тільки через це. Пояснюю з кінця. У мене є улюблена метафора про алкоголь. Я весь перебув, вчора, щоб до речі, в нашому дружньому закладі «Бармен Диктант» була прекрасна лекція. Це була зустріч Віри Агєєвої та Богдани Небурак, і вони говорили про улюблений алкоголь відомих українських діячів. Так. Там були і, власне, Лесь Курбас, і Рильський, і взагалі, ну, це була фантастична лекція, я була дуже щаслива там бути. Але для мене є такою прекрасною метафорою, що алкоголь є соціальним лубрикантом. Пояснюю чому. Тому що люди, коли вони спілкуються між собою, особливо в барах, особливо в форматі спік-ізі, того, що ми так любимо, так, якісь напівзакриті кулуарні бари, де можна зустрітись з людиною тет-а-тет і про щось поспілкуватись. Це можливість, це така дуже цікава, да, так, вибачте, будь ласка, намагаєшся говорити українською. Та, говори вже, да. Всі потім скажуть, Боже, що це за ти, а не ж знаєш, коментарі, навчиться говорити по-українськи, а то я на вас Ріну Фаріон напущу. Це правда, але так сталося, що я не є філологом української мови та літератури, того... А філологом якої ти мови? Турецької мови та літератури. Турецької? Тому так сталося. Але давай повернемось до цього. Так от, моя думка, що, в принципі, це дуже важливо зараз мати ось цю додаткову годину,
Тому що я дуже часто спостерігала це в закладах, коли у людей триває розмова, там несеться, там відбувається якась така хімія, магія. І що... вони замовляють при цьому напої, їжі. І вони замовляють напої, вони обговорюють якісь гостро соціальні теми про політику, про мертву русню, про що завгодно. І тут у нас виникає ситуація, що бармен має попередити: вибачте, ми приймаємо останнє замовлення, а взагалі, або взагалі, вибачте, ви маєте вже піти, бо о 10-й заклад має бути зачинений. У людей, звісно ж, забирають оцю можливість доспілкуватись, договорити, бо всі і так звикли, що 11-та все треба закривається валити, і треба валити. Ну, ми всі вже привчені, якби як собачка Павлова, всі чітко все розуміють. Але коли цю годину забрали, я бачу просто в місті цих людей, які у цю годину тиняються від бара в бар і намагаються пробитись хоч кудись, де їм щось нальють. Звісно, цього не робить ніхто, бо всі, ну, якби законослухняні люди, і все це видно потім через всі ці системи обліку. Але мені здається, за чорний кеш. Це може бути. Але здебільшого люди законослухняні і власники бізнесу також не хочуть ризикувати. Я пам'ятаю, що на початку по місту їздили патрулі, які прям під'їжджали до входу в бар. Це було там 21.45, 22.00 і складали протоколи. Тобто, звісно, що ти звикаєш до цього. Що, відповідаючи на твоє питання, що це означає для закладів? Заклад от в цю годину з 10 до 22 до 23.00 самий виторг. Найбільший виторг, найбільший потік бабла, найбільший концентрат оцього, я хочу дозамовити, будь ласка, 10 нігроні або 10 ще чогось, пожалуйста. Про нігроні ми ще поговоримо. Да, речі. І ось ця історія, тому що на останній оці, на, ну, от, на не останньому якомусь іздиханні люди намагаються допити, догнатися. Догнатися, боже, таке хороше слово, дякую, мені так приємно з тобою спілкуватися. Ми, знаєш, на, алкоголіки, вони такі, вони дуже соціальні. Це правда. І ось ця можливість закладу, які, ну, що відбувається в Україні, починаючи з кінця 2019 року? Ковід, і всі заклади просто, частина позакривались, частина потрапили в якісь або в мінуса, або в борги, просто, ну, перестали розуміти, навіщо це взагалі можливо. Пам'ятаєш, це був треш, 1.5 метри між столиками, черга, розмітка. Повір, я як музикант це дуже добре пам'ятаю, цей треш. Так, ну, власне, це просто культурний сегмент, культурний сектор обвалився, улюблені мої бари якісь там позакривались. І... Я думав, Сквот 17Б твій улюблений бар. Ти знаєш, мій улюблений бар, це, звісно, Сквот 17Б. От на цьому й зупинись, не кажи більше нічого. І, власне, про що я говорила, і от після ковіду, так, оці кілька років ковіду, початок повномасштабної. На початку повномасштабної ще й був сухий закон. Заклади, в принципі, не могли існувати. Та й взагалі навіть думки у 24 лютого, я прокидаюся і думаю, може піти бар відкрити зараз, там ввечері люди прийдуть. Звісно, ні. Перші взагалі... З буквою ЗЗ, да? Ну так, люди, так. Заскочить на огоньок, да? Це правда. І, власне, цей момент, коли ти розумієш, що ти не знаєш, чи буде далі існувати, ну, от, можливість працювати цьому бізнесу, це все потопталось по українським ресторанам і барам дуже сильно. І ті, хто лишились, ті, хто змогли, ті, хто там якось донакопичили ресурс. Є ж бізнеси, які закрились, тому що люди просто виїхали з країни. Ну, це само собою. Таке буває. Того я зараз дивлюсь на цю можливість, як на такий, знаєш, таку ін'єкцію життя. Це така біоревіталізаційна, не знаю, капельниця з глюкози. Можна це так назвати. Це у тебе дикція. Біо... Як ти сказала? Ревіталізаційна. Я ж жінка, ми ж робимо. Знову, знову сексизм, бачиш? Ти просто один раз підеш до косметолога, віддаси за цю... Можна я не піду? Не підеш, добре. Дякую. Я просто тобі буду розказувати, скільки ще коштує на цьому ринку. От, і, власне, ось ця крапельниця з цієї глюкози, ця можливість дозаробити, вона має зараз... Це може бути такий second chance для тих бізнесів, які вже, ну, потрошку помирають, знаєш. І мені здається, що... Ніхто не знає, що буде далі. Просто бізнеси алкогольні, як показує практика, теж ніфігово донатять, теж ніфігово підтримують військо. І так само за рахунок того, що, ну, відбувається оцей обіг, відбувається цей нетворкінг, постійна взаємодія людей з людьми, ну, є віра в те, що все буде добре. А так... Я би хотів, просто щоб ви розуміли, друзі, для мене, наприклад, чому Сквот 17Б і Дар'я Криш записані червоними літерами в моє серце, поясню чому. Тому що от уже уявіть собі, 1 травня минулого року, ну, скажімо, в Києві потихеньку іноді починають, можна випити кави не тільки в ларьочку.
І то в кращому випадку. І в цей момент відкривається цей заклад. Ми робимо там один дуже важливий. Там, до речі, ми от цей от центр засновували, там збирали на нього гроші, і там дуже багато цей заклад допомагав. Просто знаєте, це для мене символ якоїсь, от як ти сказав, нормалізації життя. От ви коли, до речі, почали працювати? Отак, ну, от, розказую. От розкажи, будь ласка. Значить, моє 24 лютого почалося, як у всіх порядних українців. 26-го я вже була в Івано-Франківську. 2 тижні я там помаринувалась і така, все, немає сечі терпіти ці борошни, я збираю манатки. Пекельні борошни. Боже, пекельні борошни. Боже, пробачте. І я, значить, 12 березня я вже в Києві, 13 березня ми з командою збираємось, тому що там, ну, був такий момент, я просто відчула на собі необхідність десь просто випити кави. От ця необхідність з'явилась десь не вдома у себе, а десь в місті. Mm-hmm. Я знаю, що на Подолі відкрився дуже, дуже класна така кав'ярня-кондитерська «Хлібар». Mm-hmm. Я до них прийшла, взяла цей капучино тремтячими руками і зрозуміла, а чому ми не можемо? 18 березня у нас був перший робочий день. Звісно, що ми працювали, ну, в безалкогольному форматі. Це була кава, причому наші партнери і друзі з кафе-бутік, вони просто відгрузили нам без коштовно пару кілограм кави, сказали, ну, типу, ви ж волонтерите, ви ж підтримуєте людей, будь ласка, це вам. Ми почали трошечки налагоджувати контакти з виробниками, з поставниками, ми такі, а може чайочки, а може якісь, ну, тобто, можливість побути десь серед людей, як виявилося, дуже помічна, і до нас приходили люди в такому, вибач за слово, шоці, і такі, боже, я що, я можу з кимось поговорити про те, що сталося? Що у мене тут сусідній під'їзд, там прилетіла ракета, або ще щось, типу, що взагалі-то нас обстрілюють. І стало зрозуміло, що люди просто хочуть... Наш ефір Нацрада буде розбирати на цитати. Ні, я просто завжди з'їду. Це не я матюкаюся, а мій гість. І нарешті я скажу, це не Буткевич матюкається, це гість. Ти матюкайся, матюкайся. Не тільки ми запікаємо. А на радіо, каже, що ти собі не уявляєш, з яким обличчям зараз стоїть наш звукорежисер. І такий сидить, і кожного разу себе таке муха бойка і погалує. Я розумію. Я з цієї секунди буду намагатись, так сказати, в повітрі, в прыжку шліфувати... Біоревіталізує. Богиня просто. Так, єс, сі. Так, ну, от. І, власне, ну, ми собі починаємо працювати. 18 число, до нас починають приходити люди. Так, вони розуміють, що їм ніхто не нальє. Ну, будь ласка, ні. А може, ні. Ну, тобто, люди намагались торгуватися, їм дуже хотілося бухнути. Ну, понятно, що ми дотримувалися чинного законодавства. І в якийсь момент ми зрозуміли, до мене прийшла моя близька подруга Саша, яка є фронтвумен, фронтвумен гурту «Цвинтар», і вона мені запропонувала, каже, Саш, він каже, Даш, а може ми зробимо якийсь міні-концерт тут у вас є сцена, наче все є, люди потрошку вертаються, і зробимо збір для госпітальєрів. Я, звісно, погодилась, бо я погоджуюсь на все, що, ну, пропонує Саша, тому що це просто фантастіш вумен і брилліант перформер. І я кажу, так, давай ми робимо. Це був короткий якийсь діалог. Ми сказали, що ми забезпечуємо локацію і якісь мінімальну рекламу, бо ми навіть не розуміли, чи прийдуть люди. Тобто у нас не було цього відчуття, що взагалі в цьому воєнному Києві, який тільки починає розуміти, що росіян вибили з Київської області, потрошку починається якесь життя. Люди не, ну, там до середини травня насправді дуже багато людей не приїжджало. Ми зробили цей концерт, і як виявилося, був шалений попит. Ми робили вперше, у нас не було такого досвіду, ми робили онлайн-трансляцію. Ну, тобто ми якось так, знаєш, що це називається говно-палки продакшн. От ми от на колінці зробили ось цей перший концерт, а потім... Понеслось. Ну, а потім понеслось, і потім, власне, те, що ти згадуєш про школу підготовки операторів БПЛА, на якій ми з вами збирали, разом з прекрасним гуртом «Юкіс», я пам'ятаю, що просто це для людей, які приходили на концерт «Сквот», там, на ваш, або на «Фолкулаку», або на ще якісь, от перші саме концерти, там, на «Варнякання», люди були, знаєш, в шокові, тому що вони можуть знову бути свідками нормального культурного життя, яке ще не відновлюється, але принаймні намагається. І ось це, цей момент, ну, який для мене, наприклад, дуже важливий, що за рахунок того, що людина може зробити, у нас же немає платного входу. І ми жодного концерту спочатку повномасштабної не зробили з платним входом. Людина приходить, вона може заплатити 5 гривень, 0 гривень, 500 гривень, 10 тисяч, залежно від її можливості. Але людина чітко знає,
знаю, що всі кошти, які будуть вилучені там з вашого концерту, чи з концерту цвинтаря, чи з концерту будь-кого, да. будь-кого, чи щуки риби, чи там я не знаю, боже, чи вони всі підуть до копійки на той збір, на який, власне, ми збираємо. Тобто, uh-huh. гонорари артистів ми покриваємо з бюджету бару. І оце, uh-huh. власне, і можливість. Тобто, якби бар не працював, не було б можливості оце, якби... Ну, тобто, це такий механізм, який крутиться сам навколо себе. Ну, от, власне, так, да, це був наш перше намагання зробити щось корисне. І тоді був непоганий збір тоді на першому концерті. Yeah. По-моєму, 130, чи 140, чи 150 тисяч гривень. Круто. Щось, якась сума була велика. Та було супер. Ну, я тобі за це дуже дякую. Ви ж в принципі, цей формат вашого закладу продовжує так само приблизно існувати. Так, ми сьогодні дивились табличку наших донатних зборів. Ми зібрали на сьогоднішній момент десь близько 7 мільйонів гривень. Тобто це на типу всі сумарно події. Їх близько 300 вже було, і вони були дуже маленькі, де люди могли зібрати там 5 тисяч, як і дуже великі, як, наприклад, там у нас був цей легендарний безкінечний концерт Стаса Корольова, де чуваки зібрали, граючи одну пісню по колу, вони зібрали 1 мільйон з копійками гривень. Теж на госпітальєрів. Тобто, по суті, навіть я не можу сказати, що ми це збираємо. Ми локація, яка може забезпечити комфортне перебування артиста в тих умовах, які, ну, типу, зараз є. Звісно, що є більші майданчики, є концертні площадки. Ну, концертні майданчики, де може вміститись тисячі людей, або фестивалі, як от, наприклад, було «Файне місто», так, недавно. Дуже багато людей. Ми такі не робимо, бо, ну, якби ми тріснемо, всі тріснуть, всі будемо потім ходити жалітися, що сквот знову прийшов, не зміг зайти, пішов гет. Ну, тобто, ми робимо рівно стільки, скільки ми можемо, і трошечки більше. Ну, це дуже круто. До речі, хто не знає, просто адреса Терещенківська, 17-Б, це так от біля музею виходить, ну, як от правильно, ця арка, вона от між чим і чим, нагадай, будь ласка, точно? Ця арка знаходиться між житловим будинком та музеєм Богдана і Варвари Ханенків. Да. І от ти заходиш в двір, проходиш і отак наліво туди вже. Це так, в плані реклами. Не, так, ну, бо... не наліво, а направо. Ну, наліво, не, боже, наліво, я так, тому я не, поки не йду здавати на права, тому що я плутаю ліво і право, я поки не готова брати на себе, знаєш, відповідальність. Але то вже інше. За своє життя чи за чужі машини? За чужі машини, як мінімум. Я зрозумів. Добре, окей. Ще таке питання, дивись. От дуже цікаво зрозуміти. Ми зараз поговоримо, до речі, про дуже цікаву історію. Пані Дар'я, окрім того, що зараз ще бореться з... Скажімо так, певними алкогольними брендами, дуже відомими, які так і не вийшли з російського ринку. Дуже цікава історія, ну, про це трошки пізніше. Я от хотів тебе спитати такий момент. Ну, по великому рахунку, зараз вже війна та в Києві, звичайно, є. Он, будь ласка, на жаль, ми зараз записуємо і зараз в ефірі. Вон сьогодні вночі, на жаль, двоє людей загинуло після чергового ракетного удару. Це правда. От. Але я до чого веду, що все одно в Києві, ну, якби, я не сказав, що це мирне життя повернулося, але, ну, це не порівняти з тим, що було там рік тому, в будь-якому разі. Абсолютно. Що якісь нові тренди, що з'явилося, що от люди хочуть, може вони стали там більше пити дешевий алкоголь, чи навпаки вони стали, ну коротше, от якісь от речі, як ти як шинкарка в хорошому сенсі цього слова помічаєш по звичках і якихось модус операнді киян і гостей міста, які до тебе заходять? Давай так, почну з своїх спостережень, в принципі, за барною культурою в Україні. Барна культура в Україні прогресує якимись сімімільними, так, скачками. Тобто, водку просто під сільодку вже не п'ють. Ну, дивись, якщо вдома, тобто є певні категорії друзів, от у мене є, і тебе вони, є такі люди, з якими ти будеш пити тільки горілочку з оселедцем. Є друзі, я оселедець не їм. Я, до речі, дуже люблю. Є друзі, з якими ти підеш там пити кальвадос, так, наприклад. Є друзі, з якими ти просто візьмеш пляшечку портвейну, так, наприклад. Мені здається, що це взагалі богемний буржуа Буем це називається, так? І підеш дивитись там на захід сонця десь на пейзажці. Є, насправді, в цьому всьому є свій шарм, але я бачу, що у нас дуже класно почала розвиватись коктейльна культура. Угу. Тобто, якщо раніше це були якісь класичні коктейлі, про які знали всі, ну, тобто, докласична епоха, там, умовно, Лонг-Айленд, Пінаколада, Зелений Мексиканець, вся оця двіжуха, це, звісно, все було. Ще віскі зауер дізнали, що існує, так? Так, потім почали, ну, тобто, якраз діставати ось ці історичні класичні коктейлі. Тобто, ми знаємо, що таке Old Fashioned, ми вже знаємо, що таке Негроні, ми знаємо, що таке так само віскі сауер, Мартінес. Тобто, все це стало людям цікаво,
І в якийсь момент люди на цьому трошки зупинились. Бо ти приходиш в бар, щоб сказати, щоб не брати собі просто віскі з колою. Ти хочеш там... За віскі з колою я би розстрілював. Любитель віскі, я люблю віскі, тому я вважаю, що... Ні, є, звісно, віскі, які тільки з колою, та не вообще-то. Так, без варіантів. Так, коли ти бачиш, як люди беруть десь, вибач, я поділюсь жалістю. Так, звісно. Особливо, коли ти приходиш до якихось там, до бідних людей, от у людей, наприклад, стоїть пляшка, там, не знаю, хорошого односолодового 10-літнього віскі. І ти бачиш, як людина спочатку кидає туди лід, а потім доливає туди кока-коли. І ти такий сидиш, і такий... Це в якомусь анекдоті назвали коктейль ідіот, я пам'ятаю. Щось таке було. 100%, да. Але я тобі так скажу, що я, наприклад, з тих людей, які от коли спекотно, я можу в якусь айлу, так, в якийсь острівний віскі додати трошки льоду. Мені так смачно. Так, а зачем я тоді пить просто? О, бачиш, зараз ми будемо з тобою дратись. Але я не додаю колу. Не буду з тобою, але ми не додаємо колу, що вже говорить про те, що якісь залишки смаку у мене є. Так от, я почала помічати, що люди почали звертати увагу на те, що вони п'ють. Не просто замовляти Old Fashioned, тому що я чув, що є Old Fashioned, і це модно замовляти Old Fashioned, або модно замовити Boulevardier. Я запам'ятав цю назву. І краще я буду брати щось на постійній основі, але одне. І не буде оцього ризику отримати якийсь поганий продукт, бо різні бари готують по-різному. Зараз люди почали експериментувати. Люди приходять на бар, сідають, знаєш, як котики такі з ліктиками, кажуть бармену: я хочу, щоб ви мене здивували. І, власне, починається діалог. Бармен дістає такий, знаєш, дешеву горілку, наливає соточку, де ти рок, на, пий, парла. Да? Ти ж хотів здивуватись, здивуйся. Блін, розумієш, у нас просто не було прям таких. Тобто є прям барні, є прям алкогольні сноби. Є люди, які ходять по різним барам пробувати один і той самий коктейль. Я, наприклад, дуже люблю коктейль пеніцилін, який теж там робиться на айлі, на острівному віскі або на скотчі з, господи, пробачте, я забуваю весь час це слово, так, з імбирним сиропом і з певними там ніштячками, залежно від того, як кожний бар готує. Тобто я ходжу там, зайду в Logherhead, я там спробую, зайду в Берман Диктат, там спробую, зайду в Pink Floyd, спробую, зайду і ще десь в Бітнік. Зараз тата прийде сумасшедше, налейте. Хороший, налейте, то що тут, от то, що ви другим наливаєте, і наліти, хай вона скаже, що хорошо. Фу, все, пішла. Я, дуже смішно. Насправді, у мене є улюблений бар в Києві, він називається Бі. Сквот 17Б. Добре, це правда, але є дуже класний маленький бар. Розумієш, Сквот 17Б – це вже таке щось більше, ніж бар. Це робота. Це робота, на якій я не можу розслабитись. Робота є робота. Ти постійно моніториш простір, намагаєшся щось проконтролювати, тобто це така штука. Офіціанти теж всі такі ходять, напевно, на тебе. Ні, ти знаєш, у нас в цьому плані у нас дуже, дуже лагідні стосунки, дуже добрі з командою. Ми ніколи ніхто нікого там не сварить. Ми просто звільняємо одразу. Ні, це теж неправда. У нас просто нормальні паритетні стосунки. Мені дуже важко, коли тобто мені там умовно 36 років, в команді працюють молодші люди, і коли приходить там хтось молодший і звертається до мене на ви, правильно, я починаю трошки переживати. Я кажу, можна якось без цього. Ти ж власниця. Так це нічого не означає. У нас ти ще скажи, бажаю здоров'я, пані власниця. Розумієш, просто наскільки показує мій досвід роботи в цій сфері, а я працюю, виходить, рівно 8 років і 3 місяці. Це десь так. Це дуже багато. Найкращий результат, от саме в цій сфері, де ми працюємо, не в ресторані, а в барні, це система горизонтальних рішень, прийняття рішень командою. Тобто я не можу прийти і не хочу сказати, сьогодні ми наливаємо там, я не знаю, що-то там. Команда мені скаже, або, наприклад, давайте будемо проливати апероль, тому що він класний. А команда до мене прийде і скаже: Даша, взагалі-то апероль не вийшов з Росії. От зараз ми про це окремо поговоримо, почекаємо. І коли я вношу свою пропозицію стосовно будь-чого, у мене завжди є підтримка. І у мене завжди є критика, що дуже важливо. І команда, бо у нас це не тільки команда бару чи команда кухні. У нас є велика команда, яка займається виключно подіями. Ти пам'ятаєш, що у нас є там і технічні якісь спеціалісти, так. І івент-менеджери. І всі ці люди мають свою точку зору і вже певну експертизу. Бо, слухай, я не можу сказати, що хтось би похвалився тим, що за рік з копійками провів більше 300 івентів. Я теж так думаю. Які б вони не були, але це все одно. Кожен івент рахується маленький, великий. І ці люди тільки мають... військомат, хіба що, я думаю. О, Боже. А ті, ті кожен день івенти проводять. Це правда, у них кожен день якийсь фестиваль, це правда. Це точно, да. Власне, і те, що я спостерігаю, якщо вертаючись до твого питання про те, що хочуть кияни, або що хоче наша цільова аудиторія, хоче, щоб їй було смачно, їй було прийнятно по ціні,
їй було якісно, тому що смачно, але я можу напитись як свиня, ну там з двох, там, наприклад, маргарит, або з трьох. А вранці я подумаю, боже, бармен, який мені наливав, ненавиджу тебе. А знаєш, чому так стається? Не чому? Тому, що людина випила багато, тому що вона випила багато поганого алкоголю. Ну, тобто, якщо я готую маргариту на поганій текілі, мені вранці буде дуже погано. Тому я завжди в будь-якому барі спочатку питаю або дивлюсь, на чому роблю. Фоткаєш на телефон бармена, щоб він відчув. Потім... Я тебе знайду потім. Да, я тебе знайду, вичислю по IP. Да? Ну, коротше, це все... Насправді... Паспорт покажи, ну, ти... фас-профіль. До речі, ми завжди просимо паспорти, і на нас інколи прям дуже дивуються нам гості. Вони кажуть, боже, мені 25 років, бачила в Твіттері, писав чувак, каже, вперше... Анлокнув, значить, ачівку. Вперше за 25 років в мене попросили паспорт в сквот 17B. Ну, бо ви молодо виглядаєте, бо ми не хочемо, щоб ви, не будучи неповнолітнім, там, пили алкоголь. Тому ми питаємо. І, власне, всі проінструктовані. І людина прям каже, боже, вперше за 25 років. Я думаю, що бачиш? До речі, слухай, можете шинкарка називати, а? Ні, не треба. Чому? Я, якщо чесно, дуже не люблю якихось титулів. Я, взагалі, себе називаю або менеджер з партнерств, або ньюбіз, або куратор. Ну, в якихось проєктах я можу там мати якусь дорадчу місію, знаєш, і просто комусь щось порадити. Інколи я взагалі не з'являюсь в сквоті днями. Ну, тобто... Ну, і що, ти власниця, ти все налаштувала? Ну, по-перше, я співвласниця, пофіг, так, нас... ти власниця. Так, але, мабуть, все-таки... Ні, шинкарка, мабуть, це не про мене. Кирил Кисляков, не згаданий тобою власник барменник, не париться себе назвати словом шинкарка. Але він такий один, слухай, коли Кирил почав працювати в цій індустрії, я ще ходила в школу. А я, знаєш, мабуть, я вже... індустрії не було. Мабуть, я вже ходила в 44, але я ще не ходила, типу, але я ще не розуміла, як це працює. 44, ти ж пам'ятаєш, бар, який був до барменник-диктату, де взагалі я побачила, що таке, коли прямо в закладі може бути концерт. А ще був диван. Диван, і все це було таке приємне, таке гарне. А от, до речі, недавно я зрозуміла, що я живу недалеко від Купідона, але я ніколи там не була. Я ніколи... Серйозно? Я тобі клянусь, просто для мене це все якась така була зовсім інша історія. Я тоді дуже сильно і уважно займалася своєю освітою, поступала в аспірантуру. Тобто я була мені така камерна дуже квіточка, яка взагалі, ну, типу, от прийти в 44, взяти собі півасик, типу, якими грибочками фрі і послухати якийсь там, я не знаю, гурт, яких навіть вже немає, або які давно не виступали, або послухати того ж. Я не пам'ятаю, чи Жадани Собаки там виступали. Мені здається, ну, тут я не скажу. Слухай, ну їм 15 років. Давай так, за 15 років вони могли виступити де завгодно. Ну, 44 перестав існувати коли остаточно? В 2016 році, здається, так? Десь так, я думаю, 16, 15-му, 16. Ну, в 15-му році я там ще організовував «Вирятуй жовтий». Саме в 44? В 44. Так? Але потім якийсь рік вони не працювали, мені здається. Десь вони в 16-му році, здається. А потім і вже з'явився... 17-18 року, якраз пам'ятаю, тата Кеплер, Кисляков, і вони запустили... Бармен-диктат, так. Да. Ну, скажу тобі так, не люблю, коли мене якось називають. Мене завжди там, от, ну... Пані Шинкарко. Блін, не знаю. Ні, не буду придумувати. Знаєш, на люту нічого не хочу, але просто я там трошки роблю свою чорну магію. Чорну магію. Заробляєш на пороках людей. Це правда. Але вони роблять це добровільно. Давай так, я ні з кого нічого не вимагаю. І насправді... Д'явол так теж каже. І насправді я маю сказати, що я дуже шаную бари і барну культуру, коли людина, яка... тебе умовно обслуговує, є твоїм барменом або твоїм офіціантом, слідкує за станом твого алкогольного сп'яніння. Тобто є люди, які не готові прийняти, що офіціант або бармен може тобі відмовити вам наливати, хвати, да? Попросити, давайте, ну, ми завжди робимо це дуже лагідно. А ну, розкажи, як візьміть, будь ласка, давайте я спочатку запропоную вам скляночку води, можливо, потім ще другу, а потім, якщо... ви захочете, ми нальємо вам наступний коктейль. Ми робимо це дуже лагідно. Є гості, які все це сприймають і кажуть «дякую». Є друзі гостів, які кажуть потім «Боже, спасибо, ви нас так виручили, бо він так вже так незручно». Але є гості, які ображаються. А були якісь супер конфліктні ситуації? Типу, ви що, не хочете мені налити? Чи як? Ну, от як це відбувається? Чи були такі конфліктні ситуації, коли ми не хочемо? Ну, звісно. Звісно, коли людина... дивись, алкоголь, він же ж викликає у людей і провокує людей на різні речі. Є людина, яка хоче обніматись, яка хоче товаришувати. Ну, показує, хто ти є насправді. Є люди нетворкери, а є люди, яких включається, вибачте, агресія. Бик, ну, такий агресія, внутрішній, да. Включається агресія. І от коли такій людині відмовляєш, зазвичай
треба дуже чітко розуміти, що після цієї відмови буде конфліктна ситуація. Тому у нас, якби... А вам у нас... не пофіг з іншого боку? Слухай, ну, буває таке, що на барі дуже багато людей, ти можеш не помітити, а потім ця людина, провокує конфлікт з кимось. Провокує конфлікт з кимось гостей. Тобто вона не отримала ось цю... Ну, якби вендетту, так? Тобто вона не була атомщина. І вона йде там махати кулаками у когось перед носом. Тобто такого у нас не було ніколи. Бійок у нас не було, ніколи так? Ні, бійок не було. Але були моменти, коли от гостя просто правда просили зупинитись і перестати провокувати далі, бо ми відмовляємо не тому, що ми хочемо, щоб ну, от відмовити саме тобі. Бо коли ти бачиш, що людині вже досить, не наша задача заробити на цій людині гроші. Ну, тобто, я вважаю, що взагалі гостинність, вона лежить в іншій площині. Вона взагалі, тобто, гроші з'являються після того, як ти розумієш, що ти можеш бути гостинним, ти можеш бути щирим, ти можеш зробити якусь там мінімальну екскурсію людині, яка, наприклад, у тебе вперше, ти можеш знайти для неї час. Люди дуже люблять ось цю увагу, коли вони розуміють, що вони не просто ноунейм персонаж, який прийшов в бар, а що до них звернулися, з ними поговорили. Це 100% ти права. Це дуже класний взагалі момент, тому що за 8 років роботи в цій сфері я познайомилась з такими, ну, просто нереально крутими людьми, з якими я б ніколи не познайомилась ще десь. Тобто, наприклад, величезна кількість, ну, тобто я окремо від того, що я займаюся сквотом, я займаюся піаром, так? Тобто, моя робота це постійно взаємодіяти з журналістами. В сквоті тусуються всі іноземні журналісти, які тусуються в Україні. Ну, тобто, тут тобі Washington Post, тут тобі... Якщо буде з New York Times, підлий, будь ласка, пурген, якщо можна. Це від прохання від всієї журналістської спільноти. Саме New York Times? Да, New York Times, як ми їх іноді називаємо. Блін, вони таке добре. Пишуть іноді, що прям... Ти маєш на увазі, що у них якесь проросійське лобі? Конечно. А ще, якщо в Україну прийде Семейл Чараб, запам'ятай це прізвище. Семюел Чараб. Okay. От він щойно в Нью-Йорку написав. Якщо воно приїде, поклич мене, будь ласка, я йому особисто пургена наліг. Добре, добре. Мені треба, знаєш, як фотографію, як, okay, я тобі скину. Цю людину в бар не пускати. Тонь, от, о боже, який це буде прекрасний міжнародний скандал. Але я тобі скажу, клас. Що ми насправді в цьому плані, ну, максимально лояльні. У нас немає такого, щоб ми когось обмежували. Ну, а от, до речі, от є хтось, кого ви не пустите в бар? Ну, по-перше, у вас охорона є взагалі в барі? Так, тобто... у нас є охорона в барі, так. У нас є адміністратор, у нас є охорона, але ми не пустимо в бар людину, про яку ми знаємо, що ця людина, наприклад, може спричинити, ну, давай так, не конфлікт, тобто є, наприклад, люди, про яких ми знаємо, що ця людина когось сталкерить, або ця людина, наприклад, може от зайти на будь-який концерт і почати там, умовно, харасити жінок. У нас було таке, що чувак... Людина спеціально приходила, щоб харасити жінок. Просто, щоб десь когось там якось, знаєш, умовно, десь торкнутись, десь намагатись там якось предстати. До нас зверталися прямо от дівчата і казали, вибачте, будь ласка, у мене просто сталася зараз конфліктна ситуація. Цей чоловік, ну там показують на нього, так. Він намагався до мене позалицятись, я йому там дала відсіч, і потім ти розумієш, що це не вперше. Ну, у нас є 1-2 гості, які були за таким, типу, спіймані. Ми їх, коли вони приходять, ми просимо їх піти, тому що, на жаль, ми не зможемо вас обслужити так-то і так-то, пояснюючи причину. Такого, щоб до нас не можна було, ну, понятно, що ми... Інколи ми не знаємо, хто до нас приходить. Це логічно. Потім, коли, наприклад, я можу там подивитись, а оця людина, вона тим-то займається, а ця людина цим займається, а це там якийсь відомий, я не знаю, хто завгодно. І ми не можемо знати всіх, тому, власне, ну, такого поняття, як фейс-контроль, у нас ніколи не існувало. Треба ще розуміти, що... Ну, це бар, це ж не нічний клуб. Це бар, там, так. Тобто, коли, наприклад, всередині бару, десь між людьми там, з різних компаній може виникнути конфлікт, ну, я говорю не про наш бар, тому що у нас, в принципі, такого не було, у нас якось в цьому плані нам щастить. У нас аудиторія така більш... Так, у нас всі дуже якісь лояльні, дуже толерантні, дуже якісь, ну, помірковані. Це і не це півняк люди... там, слиш,
Шедевр! У нас, власне, таких конфліктів не було. Але я говорила з різними бар-оунерами, як вони вирішують такі ситуації. В таких барах зазвичай є прям охорона. Ну, типу, от такого насправді мені б дуже хотілося не допустити, але є заклади, в яких, ну, ти маєш... Півняк, якщо це півняк, ну, чесно кажучи... Ти маєш розуміти, що таке може бути. Ризик є ризик. Ну, тобто, особливо алкоголь, особливо вечір, особливо дорослі чоловіки, або там, не знаю, там може бути і жінки, які щось не поділили, почався п'яний двіж. Ну, тобто, це, якби, є такі ризики. Це у мене в гостях була твоя колега пані Яструбенко, яка власниця Докера. От у них там з цим, звісно, ну, у них там вони існують вже більше, ніж я живу, таке враження. Ну, і там формат такий закладу, що вона, звісно, розказувала, там таке різне бувало. Я там движники що... були ой-ой-ой в докері, ну ти розумієш. Але це колорит. Ну. Таке, просто, чому, наприклад, я люблю ходити по різних місцях, за кордоном чи в Україні. Мені дуже цікаво бути от в різних абсолютно місцях, де може бути та аудиторія, ті персонажі. От я люблю такі, знаєш, місця, де ти можеш просто поспостерігати за абсолютно іншими людьми, які, наприклад, не входять в мою бульбашку, які, наприклад, ну, тобто в портер я, мабуть, вже не піду, але інколи буває, хочеться зайти. Like good old times, знаєш, зайти. А який твій улюблений формат закладу? От, до речі, сквот, от як ти, до речі, ну, бо є такі класичні паби, от там хороші, там, ну, от паб, ну, йо-майо, ну, всі мають. Я розумію, що у нас дуже часто якусь регальню називають пабом, але я маю на увазі класичний паб, це... Це О'Брайенс, давай так, наприклад. Ну, хай буде О'Брайенс, не буду їх піарити, вони зіпсувалися. О, божечки. Да, ну ладно, менше. Ну, умовно, тобто є імідж, так? Є типу, як ну, ти собі паб, коли да. В голові кажеш паб, ти уявляєш, так. Як він виглядає. Там ти стінки, футбол, там. Ви хто? От що це за формат бару Сквот 17Б? Це що? Це якийсь нью-йоркський бар чи що це таке? Ну, дивись, так як я ніколи не була в Нью-Йорку, я не можу сказати. Ой, ну не прибідняйся, все ти знаєш прекрасно. Я розумію, брешете. Ні, це не нью-йоркський бар, це. А що? От дуже цікаво формат. Для мене це насправді щось, що я завжди, за чим я завжди спостерігала в Європі. Я дуже люблю, наприклад, там умовно в якомусь Вільнюсі або в Берліні, або десь, ну не знаю, може це бути в тій же Варшаві. От заходити в місця, де завжди тусуються найбільше там, або, наприклад, не так, які тобі радять друзі, які там бували. Кажуть, ти от, у мене була така ситуація, коли ми сквот тільки відкрили, до мене прийшов приятель і сказав, ви дуже схожі на один будапештський бар, коли ти там побуваєш, ти зрозумієш, про що я. Є такий простір, він називається Сімплакерт, він знаходиться всередині старого Будапешту. Як і ви. Ну, власне, ну, тільки Києва. Києва, да. І це якраз культура руїнд барів. От є там, умовно, є спік-ізі, є, наприклад, якісь ну, популярні місця, а руїнд бар – це бар, який знаходиться в районі, де, наприклад, багато закинутих будівель. Як в Амстердамі, наприклад, там була ціла вулиця сквотів і ціла вулиця таких от сквот або, наприклад, напівзруйнованих закладів. Є такі простори, які... От вони під знос, по суті, можуть бути. От якраз в Будапешті або, наприклад, в Берліні така історія дуже, дуже розповсюджена. Це велика будівля, яка, наприклад, колись належала банку заводу. Або якомусь заводу. Вона, умовно, там ніяк не продалася, ніхто її нікому там не зміг толкнути, або це арештоване майно, що також може бути. І люди потрошечку починають там якісь точково домовленості з співвласниками. А давайте ми тут кафешечку, ну вам, яка вам різниця, вам все одно буде капати копійка. Або це, наприклад, домовленості з державою напряму, там з місцевим муніципалітетом, щось це у нас, типу, знаходиться як на балансі міста. І от так само це було і в Будапешті. Тобто чувачки, наскільки я пам'ятаю, вони там зробили просто маленьке віконце, через яке вони продавали сидр і якісь хот-доги. А потім ну, воно розрослось. От, прошу? Ви крутіші набагато. Ну, ми теж починали. У нас було просто, ми пам'ятаю, в 15-му році у нас був якраз тільки сидр. Пива ще не було. Сидр і сухе столове вино. Це все, з чого ми починали. Ну і ок. Нормальні. А тепер ми, ну, насправді нас не сприймають як коктейльний бар. Це дуже цікаво, тобто до нас приходять по коктейлі, але є люди, які вважають, що сквот – це місце, де є недорогий якісний сидр, де є прикольні коктейльчики, але якщо я хочу піти прямо в коктейльний ну, бар, інше, я да. Піду в якийсь інший заклад, де є інша атмосфера, так, наприклад. От я дуже люблю бар, який називається Хуендвай, він знаходиться на Ярвалу. Це ти заходиш і тебе прям
охоплює ось ця атмосфера елітарності, бо ти сідаєш на цю барну стійку, де крім тебе там двоє людей справа, двоє людей зліва, якісь тихі розмови. У нас несеться. У нас таке місце, де люди двіжують. Ну, тусовка, тусовка. Це тусовка, це просто тусовочне місце. Це бар, безперечно, бар з кухнею і з можливістю, я це називаю місце для людей та ідей. Люди приходять, вони починають знайомитись. При мені люди знайомились і робили якісь спільні проекти. При мені от просто за якоюсь там, за якимось умовно коктейльчиком люди такі, а ти чим займаєшся? А я звідси, а я з цієї ГОшки, а я там займаюся цим-то, а я юрист, а я той. І у людей формується якась така дуже прикольна взаємодія. Тобто я можу сказати, що сквот – це місце, де люди почуваються комфортно і безпечно. Дар'я, тобі треба подбати, щоб у тебе контрабандисти ще почали збиратися. Для прибутковості. Ну, слухай, після фільму «Памфір» інтерес до контрабанди в Україні знову зростає. You never know. Але я ж звідки я знаю, що це людина контрабандист? Ну, а у кого ти будеш потім алкоголь купляти? Ну, це вже коли у нас буде знов сухий закон. Це я вже подивимось. Все таке на це. Я, до речі, ще за що я дуже вдячний бару «Сквад 17Б», я там спробував перша річ під назвою «Карамельна горілка». Боже. Я колись це спробував, я реально випав в осадок, бо я горілку, в принципі, не люблю. Але коли я спробував карамельну горілку... Підпоїли тебе. Підпоїли, так? Зміюки, ну... Підпоїли. Це так, наші адміністрати. Ти про себе, так, зараз, так? Так, звісно. Це, скоріш за все, я тебе і частувала. Конечно, хто ж це робив тоді? Вибачте, будь ласка. Під час концерту, що характерно, мого ж. Ну, вибачте, але, як кажуть... Баданів нема, так. Очі бачили, що брали, так. Ну, так. Окей, а от тепер, до речі, я все-таки хочу, щоб ми встигли обов'язково про це поговорити, от, бо це дуже цікава історія. Пані Дар'я, ну, вона не одна така, я так розумію, у вас ціла ініціативна група людей, яка намагається просунути історію про кенселінг от певних алкогольних продуктів, тих компаній, які так і не вийшли з території Росії. Хоча, вроді, всі казали, що вийшли, але нічого подібного. Не вийшли і дуже багато хто. От розкажи, будь ласка, про це. Може, якісь коктейлі, які не треба пити. Особливо зараз буде боляче тим, хто любить Aperol Spritz. Так, це, до речі, дуже цікавий момент, що, ну, насправді, коли почалась повномасштабна війна, це стало більш масовим і актуальним. Угу. До повномасштабної війни були принципові люди, які казали, що ми не купуємо там російські. Російські дали, всі працювали. На алкоголь це здебільшого якось ніяким чином не впливало, але от спочатку повномасштабної, і, власне, коли ми перевідкривали заклад, мої шеф-бармен, старший бармен, вони дуже ретельно вивчили весь ринок алкоголю, так, всіх поставників і сказали, дивіться, з цими ми не працюємо, вони не вийшли з ринку Росії. Хто і вони, це, от, наприклад? Давай ну, наприклад, це Бакарді. Тобто це лінійка ромів, так? Або, наприклад, продукти Campari Group. Campari Group – це, власне, апероль. Це що у нас може бути? На чому робиться? Негроні, казала. Негроні, так. І насправді, якщо ви поцікавитесь, то найпопулярніші коктейлі, які продаються в усіх закладах, апероль, шприц і негроні, вони робляться на продуктах. Ну, власне, якщо ви просто подивитесь на полицю, яка стоїть за барменом, ви побачите пляшку Campari і ви побачите пляшку Aperol. Що означає? Aperol – це ж просто назва продукту. Ну, це ксерокс, по суті. Да. Тобто, якщо, ну умовно, я минулого року по роботі вперше була в Римі, і, якщо чесно, теж така Aperol, так у них взагалі немає апіроля. У них це може називатись якийсь венеційський шприц, або там ще щось. Або, ну, тобто назва виробника плюс слово «спріц». Mm-hmm. Так? Тобто апіроль не фігурує, бо він не такий популярний в Італії. В Україні всі звикли називати цей конкретний вид алкоголю, коли, власне, ось цей продукт змішується з просека або з кавою, додається трошки газованої води, називати апероль шприц. Так, це апельсин. Ну, і ще посипається якоюсь дрянью там по класиці. Ні, такого немає. Чим то там мають посипати, ви ж, ні? Можливо. Я просто насправді не дуже люблю цей напій, але і так само негроні я не люблю. Але, як виявилося, величезна кількість українців не знають, що це.
І стало мені це відомо після того, як Washington Post, вони от тиждень назад або трошки менше, вони зробили великий матеріал про те, як українські бари відмовляються від продукції в Campari Group. Ну, вони прям взяли цей кейс саме на основі Аперолю. І вони почали про це писати, що в Україні культура споживання саме Aperol Spritz, вона дуже висока. Люди дійсно люблять цей коктейль. Він класний, він літній, хоча насправді є величезна кількість коктейлів, які можуть замінити це бажання випити величезне відро чогось з льодом і не за всі гроші світу, як кажуть. Тобто, береш горілки апельсинового соку і... Я бачу, який інтеншн сьогодні випити горілочки. Та я жартую, господи. Чекаємо в гості після епіру. Ні, я буду працювати, щоб збирати гроші на групу Адам. Ні. Насправді дуже спекотно. Я всім раджу утримуватись від вживання алкогольних напоїв. Окрім скотина. Ні, до того, як не почне сутеніти. Люди п'ють в таку спеку, і їм потім стає дуже зле. Тому... А як можна пити важкий алкоголь реально? Я не знаю. Ну, мабуть, у людей важка робота. Ні, або кондій хороший. Так от, і коли насправді вийшов цей матеріал, ми його поширили на своїй сторінці, я у себе на сторінці про це написала, мені в коментарях почали писати люди, які сказали, блін, а я не знав. Я вперше чую. Ну, тобто, виходить, що ось ці сайти, на яких збирають компанії, продукти, які, наприклад, там продовжують працювати в Росії, та, наприклад, як бойкот Раша або там ще щось, люди туди не заходять. Ну, тобто, дуже часто я бачу серед активістів, вони кажуть, от є такий застосунок, ти туди вводиш назву продукту, а воно тобі видає, чи ця компанія вийшла з Росії, чи вона там торгує. Люди цим не користуються. Пояснюю чому, тому що продукти Campari Group або, наприклад, того ж Bacardi, вони відносно недорогі. Ну, да. Тобто, той самий ром Bacardi, ви будете брати його, бо він дешевший. Да? І це, по суті, те, до чого ми приходимо, коли ми починаємо топіть за екоактивізм і казати людям в країнах Південно-Східної Азії, давайте масово відмовлятись від пластику. Чуваки, люди в Азії бідні, вони живуть за цією межою бідності. Вони не можуть відмовитись від пластику, тому що пластик дешевий. Вони не можуть робити вигляд, що якщо вони зараз візьмуть ось цю біологічну еко-упаковку з повністю біорозкладного крохмалю. А хто його робить буде? Ну, по-перше, це просто не про то мова. Поки не йдеться про це в бідних країнах. Угу. І так само люди, які мають певний бюджет, вони не будуть собі купляти дорогий алкоголь, знаючи, що здебільшого є люди, які дійсно віддані. І вони кажуть, ні, я це не купляю, бо це, наприклад, ну, типу, це спонсує там російський тероризм. Чи ми одні такі? Звісно, що ні. Величезна кількість барів, величезна кількість закладів теж поміняли назву з цього коктейлю за Aperol Spritz на Венеційський шприц або якусь іншу назву придумали і вилучили повністю цей продукт зі своїх полиць. Тобто героїн шприц, опять же, жартую. Ніхто не знає. Тому, якщо вже є така можливість, типу, звісно, що лобі алкогольних компаній дуже велике. Звісно, що вони там своїми плюшками можуть якимись ніштячками там просто закружити любой бар, будь-який бар. Ми вам дамо те, ми вам дамо це, будь ласка, купайтесь в золоті, тільки всю туди, щоб було написано Апіроль. Добре, але давайте будемо чесними. Чуваки, ви, ну, якби спонсуєте війну. Тому люди, які в Україні, які там працюють на волонтерку, які донатять кожного дня, які кожного дня роблять щось для нашої спільної перемоги і п'ють Апіроль, ну, мають просто знати, що це якби така, знаєш, копієчка в копілку ворога. Маленька, але вона є. А вони принципово не виходять з російського ринку, да, компанія? Слухай, я не досліджувала, я не знаю, який у них стейтмент. Тобто цього достатньо просто, щоб подивитись, що ця компанія представлена в Росії. Це не просто там умовно там якийсь Кадиров аджал завод. Ну, понятно, це вже інша історія. Тобто це бренд розуміє. Це ж, до речі, от я цього не знала, але це було саме в матеріалі Washington Post, що Україна та Росія 3% всього ринку, який покриває Апероль. Нічого собі. Вони вважають, що це багато. Я теж вважаю, що це багато. І ти такий, окей. Тобто, їм просто невигідно виходити з Росії, бо це дуже великий кусок ринку. Да. Ну, от, власне, ця ситуація. Не знаю, мені здається, що це буде тривати достатньо довго. Просто, окей, те, що в Україні люди знають, що Апероль не вийшов з Росії, не означає, що це якимось чином кине тінь
на репутацію цієї компанії в інших країнах, з якими вони працюють. Хтось називає це там умовно, ну так от, а що ж людям треба? А як же ж ми ж маємо підтримувати простих російських людей, які ж там зубожіють, розумієш? Тобто у них є свої якісь маніпулятивні меседжі, вони їх точно використовують. Так що така наша маленька робота. Я дуже дякую. Я дуже була здивована, що саме от іноземне ЗМІ вирішило привернути до цього увагу. Ну, це дуже круто. Респект Washington Post. І це сталося не так, що іноземці звернули на це увагу, що українці всередині України дізнались завдяки цьому тексту, цьому матеріалу, навпаки. Що виявляється. Тобто сталося навпаки. Це прикольний кейс, він спрацював в іншу сторону. Може, журналіст просто Washington Post усив в сквоті, ні? Слухай, ну, по-перше, у нас же Washington Post офіс є в Україні з недавніх давен, і всі журналісти, фіксери, продюсери, вони всі одне з одним знайомі. Я не виключаю, що, наприклад, там Константин Худов, він продюсував це, він українець, він живе в Україні, тобто якимось чином він, певно, звернув на це увагу і запропонував або він, або хтось з його колег, давайте напишемо про це. Тобто я думаю, що, можливо, ініціатива виходила, з української сторони. Ніхто не знає всієї правди. Ну, да, всієї правди нам не скажуть. Угу, там лучше знають. Угу. Хороший російський наратив ти запустила. Я жартую. Окей, закінчити інтерв'ю з власником бару, власницею бару, треба питанням, який твій улюблений алкогольний напій? Вибач, не можу не спитати. І ти таке кажеш, давай, скажи, горілка опять. Ти скажеш, а, ти хочеш випити горілки? Ні, я не скажу цього. Мій улюблений алкогольний напій, і я скажу це не на правах реклами, але довгий час. По-перше, я дійсно дуже люблю хорошу текілу. Дуже хороша текіла разом з сангрітою. Пам'ятаєш, як зазвичай в барах було прийнято пити текілу? Сіль, лимончик, оце лизнув, типу щось там. Повна фігня, вибачте. Повна фігня, це правда. Але до нас досі приходять люди, які так п'ють. І от коли я вперше в іншому закладі, це, до речі, навіть не було в Україні, це було в Відні. Ми випадково знайшли з друзями бар, де була тільки текіла і мескаль. І нам дали спробувати текілу от таким чином. Ти запиваєш її сангрітою, це такий безалкогольний напій, він подається в такому шотіку маленькому на основі помідорів, перців, якихось спецій. Дуже смачний, і всі готують його за власною рецептурою. Я вперше зрозуміла, що мені дуже смакує хороша текіла. Але при цьому я, наприклад, завжди дуже ретельно слідкую за тим, щоб мені, коли мені готують маргариту, а це мій перший улюблений коктейль, щоб вона була на хорошій текілі. Ну, бо запорука хорошого ранку – це те, що ти п'єш щось якісне. Як так само, як і просто слідкуєш за своїм вотербалансом, про що я кажу. А другий улюблений алкогольний коктейль – це пеніцилін. Це теж така класика. Якісні компоненти, з'єднані між собою, і я дуже люблю імбир. Ну що, друзі, я сподіваюся, це в жодному разі ми ж не маємо права рекламувати алкоголь. Понятне діло, ми навпаки кажемо, що споживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю, і от все. Але якщо ви хочете гарно провести час, отут я вже рекламую без всяких варіантів, сходіть обов'язково в гості до пані Дар'ї Криш, тому що не так багато київських закладів так довго живуть і, скажімо так, мають таку історію, яку має цей заклад. Мені так здається. Дякую тобі дуже за розмову. Дуже дякую. Пані Дар'я Криш, повторюсь, власниця Сквот 17Б. Пийте з розумом і допомагайте Збройним силам України. До зустрічі.